Три художники, три таємниці, про які не розповідають у підручниках. Густав Клімт написав 1000 картин і жодного разу не намалював себе. Жодного разу за все своє життя. Едвард Мунк зберігав майже всі свої роботи вдома і відмовлявся їх продавати. Луїза Буржуа чекала визнання 70 років і отримала його. Сьогодні три долі, три дивацтва і три причини, чому ці люди стали легендами. Густав Клімт – один із найвідоміших художників в історії. Його поцілунок відтворюють на плакатах, мільйонах листівок, навіть на татуюваннях. Його портрет Адель, Блох-Бауер та сама Золота Адель продали за 135 мільйонів доларів. Але є одна річ, яку він ніколи не робив. Він жодного разу не намалював себе. Ні жодного автопортрету. І він за все своє життя лише залишив рідкісний текст. Він назвав його коментар до неіснуючого автопортрету. І він написав: «Я ніколи не малював себе. Я багато менш цікавлюсь собою як предметом для картин, ніж іншими людьми». Художник, чиє ім'я знає весь світ, не залишив жодного свого портрета для нащадків. Але це ще не все. Поки Клімт малював своїх красунь у золоті, він вів абсолютно таємничий спосіб життя. Він ніколи не одружився, не мав офіційної родини, але після його смерті у 1918 році до суду звернулося 14 людей з документами, з доказами, 14 дітей, про яких ніхто не знав. А ще одна деталь: найбільшою любов'ю його життя були не жінки, а це були котики. Його майстерня була повна котів, і його улюблена кішка – це Катце, і вона є на одній з небагатьох його фотографій. Ось такий був Клімт без власного обличчя з 14 невідомими дітьми та котиками у майстерні. Але якщо Клімт приховував себе, то наступний художник приховував зовсім інше. Едвард Мунк, Норвегія, кінець 19-го, початок 20-го століття, крик. Мабуть, найвідоміший образ тривоги в історії мистецтва. Його знають навіть ті, хто ніколи не цікавився живописом. Але мало хто знає, як Мунк жив з цими образами і з усіма роботами, які він зробив. Він не продавав їх, не більшість, а майже всі. Він жив у будинку, де стояли, вісили, лежали стовпками понад 1000 картин, плюс 15 тисяч графічних аркушів, плюс 1000 малюнків. Сусіди та знайомі казали, що картини займали кожен куток. Він навіть називав їх «мої діти». Але чому? Щоб зрозуміти Мунка, треба знати його дитинство. Коли йому було 5 років, померла мати від туберкульозу. Коли йому було 14, від тієї ж хвороби померла улюблена сестра Софія. Він виріс у домі, де смерть приходила без попередження і виносила з нього все, що він любив. Мунк боявся втрати. Його картини – це спогади, зафіксований біль, збережені моменти. Відпустити картини означало відпустити частину себе. У 1908 році він пережив нервовий зрив. В 8 місяців він пробув у клініці, і після виходу він переїхав за місцем. Жив практично самостійно і продовжував творити. А перед смертю у 1944 році він залишив заповіт. Всі роботи, що зберігалися у нього вдома, всі до єдиної, він передав їх місто Осло безкоштовно. Сьогодні вони зберігаються в музеї Мунка. І туристи з усього світу їдуть дивитися на дітей, яких він так не зміг відпустити за своє життя. Клімт ховав себе, Мунк ховав свої роботи, а наступна ховала свій талант від цього світу. 70 років. Луїза Буржуа народилася у Парижі у 1911 році. З дитинства вона малювала, лепила, творила, вчилася у Сорбоні, потім переїхала до Нью-Йорка з чоловіком. У нас є на каналі ще відео про Луїзу Буржуа, яке ви можете подивитися, посилочки у цьому кутку. Але арт-світ її не помічав, і першу виставку вона зробила в 1945 році. І вона прийшла непомітно, ця виставка. Друга, третя, четверта також була тиша.
Якби більшість людей стикалася з таким, вони би кинули це. Але буржуа не кинула. У 1982 році їй виповнився 71 рік. І саме тоді Музей сучасного мистецтва МоМА в Нью-Йорку відкрив її персональну ретроспективу. Вперше в своїй історії МоМА зробив таку виставку для жінки-художниці. І весь світ зупинився і подивився. А потім з'явився гігантський павук – маман, заввишки 9 метрів. Він стоїть сьогодні в кожному великому місці біля дуже великих музеїв. Цей павук – це її мати, жінка, яка реставрувала гобелени, яка мовчки тримала сім'ю попри все. Буржуа казала, моя мати була павуком. Вона захищала, плела, будувала. І останній факт, найважливіший про буржуа, це те, що вона до останніх днів кожної неділі відкривала свої двері в майстерню для молодих художників. Просто так, без оплати, щоб передати те, що їй так довго не давали. Луїза Буржуа померла в 2010 році у 98 років. Клімт, Мунк, Буржуа – 3 абсолютно різні людини, 3 різні країни і епохи. Але між ними є щось спільне. Кожен з них обрав своє. Клімт – анонімність, Мунк – збереження, Буржуа – терпіння. Кожен з них залишив після себе мистецтво, яке пережило їх. Може, і справді не важливо, як тебе сприймає світ прямо зараз. Важливо, що ти продовжуєш. Якщо тобі цікаві такі історії, підпишись. На цьому каналі я розповідаю про художників так, як звичайно не розповідають. Не забудь поставити вподобаєчку, і я чекаю вас у наступному відео. Па-па!